я перебуваю під великим враженням цієї промови. Я вважаю її однією з найголовніших, центральних, власне, в той період, коли він, який він означив як переломний момент історії. А це правда, ми з вами переживаємо переломний момент історії. Ми прекрасно розуміємо, що від того, як закінчиться ця війна між Росією і Україною, агресія російська і агресія і терористичний акт Хамасу проти Ізраїлю, великою мірою залежить доля подальша не тільки України, не тільки Європи, а й всього світу. І Байден за 14 хвилин такого ніби короткого, але ємкого, дуже значного, дуже важливого за своїм значенням звернення, власне, визначив дуже важливі моменти. Ви знаєте, я весь час думаю, спочатку просто я зрозумів, що він поставив, в принципі, на одну дошку кривавих терористів Хамасу і кривавого агресора Путіна. І це величезне значення має не тільки моральне, а й політичне. Але я подумав далі, вже коли почав глибше роздумувати над цією ситуацією, що таким чином, мені здається, може ви погодитесь чи ні, я не знаю, що Байден фактично визначив Україну також як major ally the United States, тобто найбільший, найближчий союзник Сполучених Штатів, не член НАТО, яким є Ізраїль від самого початку. І мені здається, що це теж має важливе значення. Ну, поки це, на мій погляд, тільки фактичне визнання статусу сьогоднішньої України, але не виключено, що буде і юридичне. А я розумію, що найкращим статусом для нас був би членство в НАТО, але і такий статус – це є дуже важливим для нашої безпеки. Ну і, в принципі, дуже багато там було посилів, дуже багато було меседжів в цьому короткому зверненні. Ну, а головне, звичайно, для нас це звернення до Конгресу бюджетне з тим, аби Конгрес призначив 100, там, понад 100 мільярдів доларів допомоги для України, для Ізраїлю, для Тайваню і для на побудову стіни між Мексикою і Сполученими Штатами. Я думаю, що ця промова і сьогоднішня заява саміту Європейського Союзу і Сполучених Штатів, вони доповнюють дуже важливих компонентах одна одну заяви ці, і вони фактично визначають новий підхід, можливо, можливо, новий пакет допомоги, і, в принципі, вони фіксують от той момент ставлення вибору Сполучених Штатів і Західного світу щодо України і щодо того, що ми повинні перемогти, а вони повинні нам надати всіляку і повноцінну допомогу. І це дуже важливий статус, пане Віталію. Я думаю, що це дуже, бо ми сьогодні, на сьогодні, який статус наш юридично-фактичний? Ну, нам дають допомогу, прийняли купу резолюцій, дають дійсно дуже важливі, важливий, скажімо, з військового погляду момент на допомоги Україні, але статусу ми не маємо фактично. Ми маємо тільки, ну, напівкандидата до ЄС, напівкандидата до НАТО і все. Мені здається, що цей статус головного партнера Сполучених Штатів, не члена НАТО, мені здається, дуже важливий. І приклад Ізраїлю свідчить про це. Все ж таки американці допомагали на всіх крутих поворотах історії ізраїльської. І Ізраїль для Сполучених Штатів – це країна, безперечно, найважливіших пріоритетів.
Ну, я не буду казати там про роль єврейської діаспори в Сполучених Штатах, звичайно, величезна роль. Але разом з тим, Ізраїль, як, скажімо, одна єдина поки демократична країна такого західного спрямування на Близькому Сході, є дуже важливою. І мені здається, що стратегічна Україна, яка відділяється уже від Росії, розриває той кривавий зв'язок, який існував 350 років, також має величезне значення для Сполучених Штатів. І я, наприклад, вважаю, що наш союз з Сполученими Штатами має величезне історичне значення, можливо, більш важливе, ніж союз з європейськими країнами. Таким чином, я думаю, що навіть сьогодні цей поворот, якби був, це, можливо, моя фантазія, був би дуже важливим. Ми ще не знаємо соціологічних досліджень, чи почули, я не можу сказати, чи почули, але те, що його заява прозвучала з овального кабінету, що дуже важливо саме символічне місце, з якого він звернувся до американців, що вона прозвучала в найкращий прайм-тайм, що її транслювали найбільші телевізійні станції Сполучених Штатів. Це звернення до нації, але звернення не політикана, там яких багато було, і президентів в тому числі, а звернення батька нації, мудрої людини. Так воно прозвучало, принаймні для мене, і думаю, для багатьох американців. Я думаю, що воно дійшло до сердець і до розуму американців. Ви знаєте, воно ж було дуже американське по своїй суті, тому що він там звертався. Ну, по-перше, він сказав, що вони обов'язково звільнять, будуть робити всі спроби, щоб звільнити заручників. Він почав з цього фактично. І сьогодні ми вже маємо перший результат. Уже я дивився по ізраїльському телебаченню, показали батька щасливого, який чекав свою дружину і свою доньку, які були полонениками Хамасу, яких звільнили. Ну, це перший крок, але, можливо, і будуть подальші, тому що американці намагаються звільнити своїх всіх заручників. Потім він звернувся до американців з такими зрозумілими для них категоріями грошовими, фінансовими, коли він сказав, що дивіденди будуть. І незважаючи на те, що ніби це віддалена від них історія, війна в Україні, війна в Ізраїлі, але це дуже важливо для їхньої національної безпеки. Він доволі простими і переконливими словами це казав. Тобто я думаю, що він дійшов до сердець американських, а з другого боку, оце поєднання в одному пакеті законопроекту про допомогу і Україні, і Тайваню, і Ізраїлю, і побудові стіни, вона, ця ідея, це, на мій погляд, блискучий політичний хід, який примусить рейганістів і трампістів, які зібралися сьогодні в Капітолії, які в палаті громад там борються за те, щоб зменшити допомогу Україні, вони не зможуть цього зробити, тому що вони будуть змушені голосувати в одному пакеті. І це прискорить, на мій погляд, також і спікеріаду в американському конгресі.